По радіо тут. Ви спорядили, потім трасера є в кінці. Ти як це? 16, 15, 16, 17. Не спішіть, саме останні, що пішло. Останні три красуючі. Три. Вам це не давав? Ні, вам це достатньо. Я вхожу на той дитину. Стріляємо три рази одиночним. Три подріла. Раз, два, три. Тягаємо в затворну раму, в крайні холодне. Пускаємо. Ставимо на запобіжник. Ставимо на запобіжник. Знімаємо запобіжника в крайнє положення, робимо три фронти. Самий низ. Є. Все, третя мішень зліва. На запобіжник. Все, магазин несемо туди. Мішень міняйте після того. Все в голову. Піде все вверх, ні одна не попадає. Куди підписувати? Мішені нікуди не дівати. Знімаємо запобіжника за сворну раму. Ти підсимірку, так? Да? Підсимірку робив? Та, як коли. Ну, але те, коли ти ну, добре, але... А може сусід зубой? Може сусід поміг? Показуй. Три рази в голову. Три рази в голову. В голову його. Висок прямо. Він відхилявся, а ти доганяв. А ти повсім мішень. Прикольно. Ігор може показати, теж. Яка вона не фактова? Так вон. Захватує.
Я тоже стрелял. Так и по цьому це якраз. Не, то не він заривав, то крайній заривав. Все, хлопці, хлопці, виходять. Як тут заривав, як буде заривав? Ти заривав там заривав. То ти пальцем зробив? Ні, було часне слово. Так.